Отже, казаки стверджують, що саме люди Єфремова нині рулять у так званому уряді самопроголошеної ЛНР. А на чолі його стоїть Ігор Плотницький. Донедавна він мав серйозного конкурента у війні за сфери впливу – Олександра Біднова, більш відомого як Бетмен. Бувший мент всього в прошлом. Лично сіра і ніколи не вилазив на поверхності міста Луганська. Його знали багато людей. Прадід. У своєму інтерв'ю сам про себе Бетмен розповідав. Колись він працював у Луганській міліції, але довелося звідти піти. Я був офіцером запасу. Ні, я був міліціонером всю життя, а ушов на пенсію в 2006 році. Але злі язики подейкують. Капітан Сан Санич Біднов не сам пішов із міліції, а його пішли начебто за хабарі. Були проблеми з обвиненнями в коррупции. Ну, как коррупция? То есть на рынке у предпринимателей вымогал деньги. До початку подій на Донбасі Бетмен працював вишибалою ось у цьому луганському нічному клубі «Колізей». Утім, минулого року життя Біднова кардинально змінилося. Спочатку він підробляв звичайним тітушкою на проукраїнських мітингах у Луганську, а потім проявив себе затятим борцем за так званий «руський мір». Участвував в захваті власті в СБУ, там здання адміністративних СБУ і обласної адміністрації. Росія! Росія! Що ж, і коли вже захват пройшов здання СБУ, звісно, з першого дня там знаходився. Управління СБУ, облдержадміністрація, воєнкомати. Група Біднова спочатку нараховувала із десяток тітушок та брала участь у штурмах адмінбудівель Луганська. Але зовсім скоро довкола Бетмена почали збиратися сотні бойовиків. У нього було там около 1500 своїх бойовиків. Ці люди могли напрямую зв'язуватися з своїми кураторами із Москви. Банда Бетмена розміщувалася ось тут, у гуртожитку Східноукраїнського університету Луганська. Вже незабаром про жорстокість бойовиків Бетмена у місті почали ходити жахливі легенди. І не без підстав. 5 вересня минулого року. Чорний день для бійців батальйону «Айдар». Тоді айдарівці потрапили у засідку, яку влаштував їм Бетмен. Який батальйон? Я віруючий Айдар. Дайте води, будь ласка, мене собулить. Якщо зараз говори, потім поп'єш води. Якщо зараз нічого цікавого не розкажеш, ми тебе розстріляємо прямо тут, нахуй з тобою. Я віруючий. А я на тобі, ти на війні. Терористи Бетмена фактично спалили живцем 39 українських добровольців. Мотузка, молоток, скотч, плоскогубці, паяльна лампа. Здавалося, звичайні предмети для господарства. Але в руках групи бойовиків Бетмена все це перетворювалось на спеціальні засоби для тортур полонених. У Бетмена в підвалі либо просто ізбивали, вот, ну, либо там присутствовала паяльна лампа, которую там, ну, в основному більше пугали. Ну, були случаї, коли її приміняли. Він знає про це не за чутками, бо сам відсидів у підвалі Бетмена понад 5 місяців. Луганський журналіст Сергій Сакадинський сьогодні вперше розповідає, як це було. Мене затримали на дачі. Спочатку якоби для перевірки документів. До цього вони угнали у мене машину з дачі. Потім з'явились якісь якоби документи, що я як-то причастен там, к правому сектору, к Євромайдану. Його привезли і кинули до підвалу гуртожитку Луганського Східноукраїнського університету. Це звичайний підвал під общежитием. Там, судя по вивіскам на дверях, там хранили учебне пособие. І, собственно, оттуда винесли то, що там знаходилось, освободили ці кімнати. Там було 4 поміщення. Коли Сергій потрапив до Бетмена, підвал був уже забитий полоненими. В 3 камерах на полу лежали матраси, на них спали люди. В той камере, где я находился, там было какое-то подобие кровати. Это была камера, так сказать, политических заключенных, которые сидели бессрочно. У нас еще там был стол, несколько стульев, и, значит, там было 2 окошка таких, 20 на 30 сантиметров, на уровне земли где-то.
Сергій пригадує, перед тим, як потрапити до підвалу Бетмена, всі без винятку затримані проходили процедуру звірячого побиття. Підвергалися збиєнню, тобто незалежно, за що чоловік був задержаний, по підозрінню там шпіонаж або просто тому, що він там нарушав комендантський час. Вот. Тобто людей одразу збивали, бросали в підвал. Так званих політв'язнів із підвалу не випускали. Решту вивозили на виправні роботи – ритоокопи. Навіть в госпіталь нас не водили. У мене була сломана рука, мені гіпс налагали прямо в підвалі. В той день, коли мене привезли, мене ізбили і в ході всього цього діла сломали мені руку. Одного дня Сергія повели на допит. Приймав особисто Бетмен. Предлагав сознатися в тому, що я сотрудничав з правим сектором. Ну, грав, скажімо так, в доброго поліцейського. Крім того, він лично збивав людей при мені. Для того, щоб вибити з полоненого бажані зізнання, Бетмен використовував різноманітні методи – психологічний тиск, побиття і, звичайно, тортури. Були случаї, коли людям із травматичного пістолета прострілювали там ноги. Цього чоловіка затримали вже після вбивства Бетмена Біднова. Позивний Фобус. Він був начальником тюрми у тому самому підвалі. Розповідає про специфіку роботи з полоненими. Бувало, що успокаивали его. Была пластиковая трубка с отопления. И пару раз ударяли его, и он успокаивался. Молоток – это пользовался им маньяк обычно. Маньяк – це позовний чоловіка із банди Бетмена, який відповідав за тортури. Те, що маньяк виробляв із полоненими у підвалі, за словами очевидців, сучасне луганське гестапо. У нього був набор інструментів, хірургічний набор польового хірурга. Він завжди перед цим розкладував, брав на іспуг. А ось і сам маньяк після вбивства Бетмена теж був затриманий бойовиками так званої ЛНР. Ну, я збивав людей. Нравилось мне это, не нравилось, я бил людей. То есть можно сказать? Ну, задержанных, которые в чем-то подозревались. Сергієві пощастило. У тюрмі Бетмена його просто били і лише зламали руку. Він потрапив до підвалу ще в серпні минулого року і тільки дивом був звільнений у січні. У нас із того підвалу, куди нас перевезли, нас оттуда освободили силами МВД ЛНР. Лише згодом він дізнався про справжню причину свого звільнення. Сергія відпустили 5 січня, наступного дня після похорону Бетмена.